Хмельничанка Вікторія цьогоріч віддає сина до дитячого садочка. Розповідає, через 2 тижні йому буде 2 роки. Та вважає, що хлопчик готовий відвідувати дитячий садок. Він у нас такий більш комунікабельний, він любить спілкуватися з дітьми, і йому інколи я навіть помічаю за ним, що йому вдома скучно. Він не знає, куди себе подіти. От тут навіть у двір ми виходимо, то йому цікавіше, бо тут діти, тут багато людей, і я думаю, що йому буде цікаво в садочку. Один із 5 дитячих садочків, у якому цьогоріч вперше прийматимуть дітей від 1,5 роки, номер 11 «Золота рибка», що у мікрорайоні Ракове. Зараз тут завершують ремонтні роботи в групі та готуються до зустрічі дітей. Завідувачка дитсадка Оксана Кулик показує, де будуть перебувати діти, та розповідає про особливості облаштування приміщення. Це кімната відпочинку, ігрова зона для діток і також в нас тут якби міні-столова. Підлога в нас утеплена, саме в цій кімнаті для дітей має бути, як ви бачите, багато простору, світлового простору. На кількість дітей має бути кількість іграшок. До прикладу, якщо є в цій групі 10 діток, має, значить, бути 10 ось таких іграшок. Ще хочу додати, що іграшки мають бути всі резинові, дерев'яні, ось такі дерев'яні. Ні в якому разі не має бути це м'які іграшки. Вихователі окрему підготовку перед роботою із дітьми такого віку не проходили, пояснює завідувачка Оксана Кулик. Мені повезло наразі, тому що в цьому закладі, так як цей заклад функціонує 63-го року, були вихователі і є наразі в мене, які працювали саме дітки з 8-місячного віку. І ці вихователі виявили свою ініціативу, що вони будуть працювати з цими дітками. В них є вже досвід, навики, знання, уміння. Далі прямуємо до кімнати відпочинку. Оксана Кулик показує, як тут все облаштовують. У нас тут тривають ремонтні роботи, ось наші шпалери, будемо переклеювати. Такі будуть ліжечки у дітей, зручні, що дитинка, як буде спадки, що вона не скотиться, не вдариться. На організацію та облаштування цих груп із міського бюджету взяли 236 тисяч гривень, каже директорка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Взяли їх для закупівлі меблів, сантехніки та косметичного ремонту приміщень. Всього з 1 вересня запрацює 5 нових груп у різних мікрорайонах міста. Це заклади номер 6, 11, 40, 45 та 49. Звісно, найнагальніша потреба у відкритті таких груп у нас – це виставка та Озерна, однак ці заклади і так переповнені, тобто можливість відкрити і сформувати групу не було у зв'язку з відсутністю приміщень. Тобто ми вибирали заклади, в яких є приміщення для організації таких груп, ну і так, щоб один заклад був хоча б на мікрорайон. Окрім спеціально облаштованих приміщень, для дітей від 1,5-річного віку буде розроблено спеціальне меню, яке має відповідати віковим нормам, розповідає Надія Балабуст. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.